У Болгарії запобігли спробі вивезти з країни унікальну античну золоту колекцію. Такі результати спецоперації Державного агентства національної безпеки країни. Наразі затримано 4 осіб, у тому числі і співробітника згаданого державного безпекового органу. Оперативну інформацію про те, що готується масштабне вивезення цінних речей, правоохоронці отримали кілька місяців тому. Серед вилучених античних предметів – золоті намиста, кільця, браслети і дорогоцінні камені, які датуються 4 століттям до нашої ери. За попередньою інформацією, колекцію мали намір продати в Туреччині. Відомо, що лише один золотий вінець вагою менше, ніж півкілограма, оцінюється експертами в 2 мільйони євро.